Одне з відділень обласної дитячої лікарні поринуло у казку. Стіни нефрологічного відділення тепер схожі на сторінки дитячої книги. Розмалював їх за спонсорські кошти місцевий художник. Проаналізував зараз мультики, які дивляться сучасні діти. Тобто я проаналізував, чим вони цікавляться, їхні інтереси. Тому що зараз малювати тих самих чебурашок чи ну постривай, це ну не є актуально, бо ми рухаємося далі, ми рухаємося в якусь таку декомунізацію, ми рухаємося в нове суспільство. На період ремонту відділення довелося трохи скоротити та переселити діток у сусідні. Проте головний лікар задоволений результатом. Раніше це були облупані стіни масляною фарбою, нерівні криві горбаті. Зараз все вишліфано, відроблено, приємно прийти, і щоб діти усміхалися, як лікуються, тому що це стіни теж лікують. Новий інтер'єр уже оцінили дітлахи. Враження дуже хороше від цієї лікарні. Вона тягнеться, роздивляється, їй цікаво, сміється. Було тут дуже сумно в коридорі, зараз дуже весело. Коли ми приїхали, ми взагалі не знали наше відділення. Тут дуже цікаво, дуже весело, дуже гарні малюнки. Дитина дуже тішиться. Надіємося, що ще буде в нас ігрова кімната. Після урочистого відкриття одразу в коридорі дітям влаштували цікаві ігри. Оксана Василик, Ігор Попик, ТРК «Карпати».